Привіт! Мене звати Ігор. І вже 9 років я роблю стильні зачіски з турботою про клієнтів. Тому зараз ми організували безпечну роботу нашої перукарні. Наші майстри працюють в масках і рукавичках. Та щоранку проходять температурний контроль. Між кріслами велика відстань. І після кожного клієнта ми проводимо дезінфекцію. В нашій перукарні може одночасно перебувати не більше 3 осіб. Тому перед відвідуванням обов'язково запишіться по телефону і не забувайте маску.